Цей день настав. Мені прийшло в голову, що можна зробити макіяж Джека Горобця із піратів Карибського моря. Сказати, що це геніальна ідея, це не сказати нічого. Я не уявляю поки що, як я це буду робити, бо у мене немає прям всіх фарб, які мені потрібні. Я думаю, що я частково буду використовувати для цього гуаш, можливо, акрил. Подивимось, що буде. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Перше, що я буду робити, це нанесу крем. Крем у мене такий звичайний для... Воно ж повинно якось фокусуватися. Мама, я блогер. Значить, ось, супер. Це крем взагалі-то для рук, але він мені якраз підійде тому, що у нього жирна консистенція, і щоб це потім хоч якось все змити, я думаю, це гарний вибір. Я наношу його трошки більше, ніж потрібно, бо, знову ж таки, мені треба буде це все потім якось змити. Я хочу сказати, що запах у нього просто неймовірний, насправді. Він мені попався в адвент-календарі у 23-му році, ну, тобто на Новий рік практично. Я його ще не використовувала, на жаль. Тепер треба буде почекати, поки він трошки поглинеться моєю шкірою. Я думаю, він вже поглинувся, тепер можна перейти до макіяжу. Значить, там у нього йде, я десь тут або тут ставлю зображення, на яке я дивилася. Ось, у нього там намальовані очі. Я думаю, що кожен знає цей фільм і про яке саме його перевтілення я кажу. Ну, тобто, про який макіяж. Ось, я хочу собі зробити брови для початку. Щоб вони були більш виразні, бо... Ну, бо брови — це рамочки для наших очей. Я взяла спочатку олівець для брів, потім туш. І тепер намагаюся це якось розподілити, щоб це виглядало більш-менш адекватно. І тепер я думаю, що я перейду до основного того, що там повинно бути. А повинно там бути декілька, скільки тут, раз, два, три, чотири. Значить, у нього намальовано 7 очей. Я думаю, що я почну з того, що намалюю собі очі, а потім перейду далі. Для цього я розведу акрил на імпровізованій палітрі. Це кришечка від судочка. І почну малювати. Бо мені треба спочатку зробити хоч який-небудь приблизний ескіз того, що я хочу. Значить, це буде приблизно. Так. Я дуже сподіваюся, що в мене немає сьогодні ніяких кур'єрських доставок. Бо якщо хтось побачить мене у такому вигляді, то це буде найкращий початок дня цієї людини. Вони у нього приблизно розташовані на одному рівні, але я вже щось зробила не так. Але це мене не зупинить. Я думаю, що я зараз зроблю приблизний ескіз, як це буде, і потім вже трошечки підправлю. Я думаю, що треба було спочатку намалювати очі, а потім вже від цього йти. Що я можу сказати, що крем просто вогонь. Воно все знялося сухою серветкою. І на цьому все. Це буде спроба номер 2. Зроблю собі ось такі точки. Це буде помітки для того, де малювати очі. Ну що, одне є. Залишилось всього якихось 7 штук. Я думаю, що не буду знімати прям весь процес. Я зараз намалюю третє і зустрінемось з вами, коли я намалюю всі інші.
Ось так, це поки що виглядає. Ну що, вони, звісно, не симетричні, але у мене, в принципі, результат влаштовує. Залишилось провести лінії до носа. Можливо, це була не найкраща ідея. Але хто мене зупинить? Я думаю, що останні два вока, які знаходяться на рухливій частині віка, я думаю, що я їх зроблю пізніше, бо там ще треба додати тіней. І потім можна буде зверху намалювати білим акрилом все, що мені треба. Я не думаю, що я на ньому схожа, звісно, але це доволі весело. А якщо це весело, то це головне, що мене хвилює сьогодні. Так, ну якщо я вирішу святкувати Хеллоуін у цьому році, в принципі, я вже знаю, ким я можу бути. Поки що це виглядає смішно. В принципі, навряд чи б мене взяли грати у фільмі у якості актора або працювати у якості візажиста, але кого це зупиняло? Значить, тепер я візьму палетку Inglot. Це такі палетки, ти можеш сам тут збирати тіні, які тобі подобаються. У мене це виглядає ось так. І це інша частина палетки. Мені її порадив один чоловік, коли я купляла собі тіні і я хотіла придбати собі палетку. Він мені сказав, що в них зараз є лімітована серія, ось, яка мені може сподобатися. І так і сталося. Я її купляла в Україні ще, бо в Німеччині я ще не зустрічала Inglot. Наскільки я пам'ятаю, це польська фірма, але тут я її поки що не зустрічала. Що ж, я думаю, як ви бачили на зображенні, що у нього там повністю чорні очі. Я буду зараз намагатися зробити так само. В крайньому випадку, Photoshop вирішує половину проблем. Поки що це вже йде ось так. Думаю, можна спробувати наступною намалювати ніс. Він у нього зеленого кольору. Я візьму ось такий пензлик. Ось таку фарбу. Це у мене гуаш. Гуаш зараз знаходиться в таких тюбах. І ось ця частина, вона зроблена дуже неякісно. І вона ламається, просто кришка відпадає, ось ця частина відпадає, вона потім не закривається. А мені довелося взяти такі банки для того, щоб хоч якось це все зберігати. Мені кажеться, від цього дуже сумно, але що поробиш? Так я почну згори, щоб потім, коли я доберусь донизу, щоб я собі не залежала. І не влізла рукою в зелену фарбу. Хоча, в принципі, я вже вся в чорній фарбі. Цього, звісно, не видно, але ось. Як людина, яка навчалася малювати в різних студіях, скажу, що це не найгірше, що буває з художниками. У плані того, щоб заляпатися фарбою. У нас була така ситуація, я коли навчалася, до нас приходила комісія з, я не пам'ятаю точно, з іншого закладу, здається, чи щось у тому роді. І наш викладач і наш куратор попросив нас одягнутися нормально. Ось, він каже, що ви виглядаєте як бомжі. А в чому ситуація була? В тому, що у нас було три направлення. Живопис, декоративно-прикладне мистецтво і дизайн. І люди, які займалися живописом, тобто в мене теж був живопис, але не так часто, як у тих, хто прямо на кафедрі живопису був. Ось. І ті, хто займався живописом, у них були такі халати, щоб не заляпити одяг.
І, наприклад, ти коли стоїш щось малюєш, не завжди зручно, коли ти в процесі там діставати тряпку, якусь ще щось, і там витирати пензель. І люди стоять так, тут витерли, тут витерли, тут витерли. І в ітозі цей халат потім перетворюється в таку ганчірку з великою кількістю різних фарб. І коли ти в такому виходиш на вулицю, типу, тих, хто навчається на художки, я думаю, мене не зрозуміє нічого. Тобі все одно, а люди можуть не зрозуміти. Мені взагалі оця частина, яка у нього намальована на обличчі, вона мені нагадує Метелика дуже сильно. Я не знаю, що задумував той, хто робив костюми і режисер. Я, на жаль, цього не читала. Я думаю, що якщо я до того часу, як монтувати відео, щось дізнаюся нове, то я напишу це тут текстом або дам посилання в описі відео. І, можливо, ви дізнаєтесь щось більше. Можна спробувати намалювати жовті точки, як на нашому малюнку. У нас їх тут 6 штучок. Я все ще думаю, що це метелик. Складніше зараз для мене це знайти, куди покласти руку, бо я розумію, що якщо я покладу її не там, то в мене частина цього всього або зітреться, або я її буду мати на своїй руці, що також найзручніша історія. Виглядає дуже цікаво, на мою думку. Я думаю, що я зараз намалюю пару очей і повернусь, бо знімати все підряд, я думаю, це буде занадто довго. Ладно, вийшло трошечки більше, ніж я хотіла намалювати, бо я занадто захопилася процесом. Але ось що вийшло. Я думаю, що це виглядає непогано. Потім залишиться тільки на цій частині зробити, на очах саме моїх. І буде вже щось схоже на те, що я бачу на зображенні. По-нормальному, звісно, використовується спеціальний грим для тих, хто займається в театрі, наприклад, виступає. Але в мене такого немає. І я не так часто роблю такі історії і не бачу сенсу в тому, щоб його купляти. Але, звісно, якщо ви чимось таким займаєтесь, то я думаю, у вас це вже є такий грим. Бо, як мінімум, це зручно. А як максимум, ви точно будете знати, що воно відмиється від вашого обличчя. Бо я поки що гадки не маю, відмиється воно чи ні. По-моєму, на цій щоці оцей глаз вийшов занадто великим. Але мені подобається все одно. Виглядає цікаво, насправді. Я думала, буде гірше. Я хочу підкреслити ще раз ось цю чорну штучку, незрозуміло, бо вона у мене трошки не така помітна, як мені би хотілося. Тепер мені залишилось намалювати ці два ока і зробити червону підводку під очима. Я думаю, це буде все. Поки що це виглядає ось так. І треба почекати якийсь час, щоб це все висохло. Тоді можна буде... Ну що? Воно, якщо чесно, дуже сильно хватається за шкіру, і мені незручно розтягувати око, бо воно починає тріскатися. Але це не смертельно. На щоках було набагато зручніше малювати, ніж на цій частині. Бо вона рухлива, мені незручно, хочеться закрити око. А закривати не можна, бо воно все змиється. Треба буде ще зараз посидіти і почекати, поки ця частина висохне. Перше око є. Воно виглядає, на мою думку, доволі реалістично. Мені подобається. Спробую зробити те ж саме з другим. Я не знаю, чи в мене прям вийде один в один. Я думаю, що ні.
Оце завжди така рулетка. Що? Тепер треба чекати, поки ця вся краса висохне. І можна буде продовжувати далі. У мене виникла проблема з тим, що воно липнеть одне до одного. Я коли закриваю очі, у мене виходить в ітозі, що воно липне. Я намагалася його тільки що підсушити трошки. Все одно праве око виглядає так, ніби там чогось не вистачає. Я думаю, що я зараз домалюю там пару деталей і піду це все підсушу. Бо по-іншому я думаю, що це буде довго висихати. Ну що, я це все діло підсушила. Воно все одно продовжує липнути. Я хочу доробити білі цяточки в очах. Це зробить їх більш схожими на... Там ще у нього є такі, як вени в очах. Я не думаю, що вони помістяться у мене тут. Я спробую їх додати, але думаю, що у цьому немає сенсу, бо у мене вийшло занадто мало простору там, де біла частина ока. І вони просто-напросто туди не помістяться. Спробую додати червоні вени. Для цього я візьму тіні червоного кольору. Це не схоже на вени і їх навіть не видно на відео. Я думаю, що для цього треба було брати інший колір, більш яскравий, а не той, що взяла я. Я зараз спробую ще одну річ, якщо це не вийде, то я думаю, що я полишу спробу намалювати там віни. Ну, я думаю, що краще не стало, тому мої очі будуть без вен. Ну, точніше, вони там є, але їх не видно просто. Також на його очах є підводка знизу. Вона також червоного кольору. Така трошки темнувата. У мене є якраз схожі тіні. Поки що ось так. Тепер залишилось зробити щось схоже на другій стороні. Єдине, що я не придумала, що я буду одягати під це все. Тут у нього ще є така частина, яка виходить сюди, чорного кольору. Я не знаю, чи вийде це в мене зробити, чи ні. Я спробую. Але у мене доволі маленька частина. Ока є, яку можна використовувати під макіяж. Вона у нього, в принципі, також виходить сюди. Так що я думаю, що це те, що треба. Якщо після цього у мене не з'явиться свій корабль, то я навіть не знаю, на що це все було. Тут не вистачає ще бліків. Мені не вистачає чорного кольору. Я думаю, що я ще додам сюди вниз, бо у нього прям такий драматичний там вигляд. І мені хочеться те ж саме. Намалюю пару символів, які там є. Воно не прямо таке ж саме, але я думаю, що це було щось схоже на півколо або півмісяць. Я точно не знаю, бо воно там у нього таке затерте і не зовсім зрозуміло, що саме хотів зробити той, хто це все малював. Я думаю, що схоже, в принципі. На зображенні воно зроблено тут трошки необережно. Я думаю, спеціально, щоб показати, що він вже довго там знаходиться. І на цьому практично все. Не вистачає тільки жовтої частини, яка у нього. І я думаю, що її малювали пальцем. Я зроблю те ж саме, але пензлем. Я думаю, що після цього мені треба буде приймати душ. І що однієї змивачки для макіяжу тут не вистачить. Ну, це приблизно 99,9%, що воно таке буде.
Ну, що я знайшла щось схоже на те, що було на ньому одягнуте. Ну, звісно, не один в один. Але я думаю, це гарна заміна того, що у нього там було. Так. У нього там багато дредів. Дредів у мене також, на жаль, нема. Але ми будемо працювати з тим, що є. Я зараз зроблю пару косичок собі. І, можливо, знайду якусь шляпу, я не знаю. Ну, я думаю, що пірати не носять штаб, принаймні таких, як є у мене. Того найкращим варіантом буду пошукати, які ще зачіски у нього були протягом фільму, і зробити також це. По-моєму, я більше схожа на циганку, ніж на пірата. Але кого це хвилює? Я вважаю, що крабик – це спасіння для всього людства. Тепер ми робимо ось так. Воно все розпадається. Попитка номер два. О! Супер. Що ж, тепер я офіційна піратка. Думаю, я залишу свою країну і поїду як можна далі мандрувати. Це був день, коли ви ледве не співали капітана Джека Горобця. Я не уявляю, як він ще у цьому всього біла. У мене сіла камера, і мені довелося перезаписувати частину цього всього. Я прекрасно. Це все ще більше схоже на образ циганки, ніж на образ капітана Джека Горобця. Тепер я буду намагатися це все змити. Думаю, частину всього я також запишу. Щоб ви знали, що так робити не треба. Тепер треба спробувати це все змити. Намазатися кремом було найкраще рішення, яке тільки прийшло мені за сьогодні в голову. Окрім цього геніального макіяжу. І дякуючи цьому, у мене залишиться моя шкіра при мені. Значить, я хотіла показати, як складно це знімається, але насправді воно знімається доволі легко з допомогою вологих серветок і міцеляльної води для зняття макіяжу. Я думаю, у мене вже на це пішло хвилин 10. І воно досі не відмивається до кінця. Бо шия все ще жовта. І частинки акрила все одно залишаються. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, щоб вас витримали нерви. До нових зустрічей!